Hello. Hello. Nice to meet you, and thank you for meeting with me. So I want to thank you for coming and talking to me today and sharing stories with me and being open to doing this. One of my first questions for you, and you're welcome to answer what you feel comfortable answering and what you don't feel comfortable answering. I was wondering, being a leader of soldiers and having to take care of others and make decisions all the time, how do you bear that responsibility, and how do you work with their strengths and helping everyone get through everything, but also how do you deal with the responsibility of having to take care of others while you're out there as well as yourself? Ну, так, щоб сказати, що якесь там рішення є таке однозначне рішення, його такого немає. Просто в минулому я спортсмен, я кандидат спорту, мастер спорту. І тому мене виховували так, що треба якось володіти собою, тобто зібратись. І якщо є якесь завдання, то його треба виконувати. Насамперед це завдання, враховуючи всі можливі там якісь ризики і таке інше, його треба виконати. Так само, як було в спорті, так само і в житті, так само це все знадобилось, коли почалась війна. Тобто були у нас завдання, була бойова задача. Звичайно, я дуже нервував і переживав, але тільки внутрішньо, зовні я цього, звичайно, не показував, бо якби я занервував, мої б хлопці, мої бійці, вони б також нервували, і це б дуже вплинуло на якість виконання бойового завдання. Тобто я насамперед не міг собі дозволити цього. Тому я якось себе опановував, тоді я не розумів. Зараз я не розумію, як я тоді це все виконував, але зібравшись якось внутрішньо, зовнішньо, і ми виконували завдання. За мною просто стояли мої хлопці, і я розумів, що в них надія тільки на мене. Тобто я бачив в їх очах, що їм страшно, вони бояться, але ж знов-таки вони були згуртовані, вони були всі разом і вони дивились на мене. То якби я щось якось себе не так повів, то, звичайно, я розумію, щоб вони теж, вони б запанікували. Тому я не мог собі цього дозволити, бо від цього залежало дуже багато. Я зараз трошки так згадую все те, що відбувалося, і трошки на душі так моторошно, тому я, можливо, якось себе так не дуже гарно почуваю, тобто не звертайте уваги, бо я повертаюсь в ті часи, в той час, як воно взагалі-то було. Бо знов-таки в 14-му я воював, і це прийшло 10 років до 22-го, майже 10 років. І, звичайно, мені теж було страшно. Але я знав, як з цим поратись. I want to say we are able to pause, stop whenever you'd like and whenever you feel that you need to. That you mentioned what you just said about flashbacks I was wondering, is there anything being done right now for soldiers that are coming back with flashbacks or people that have been discharged for mental health? Is anybody helping soldiers with this problem in Ukraine right now? Наскільки я знаю, таких великих державних програм немає. Тобто до цього ще, скажімо так, держава не дійшла. Зараз ми намагаємось хоча б просто витримати фронт. Тому про це лікування військових і цивільних в тому числі, бо цивільні від цього ще більше страждають, ніж військові, бо військових якось намагаються підготувати. Цивільні до цього взагалі не готові. Цим ніхто не займається. Я знаю, просто є фонди, громадські організації, які цим намагаються займатися, відновлення, соціалізація військових, які повернулись, які з пораненнями, або які вже списані з військової служби, або по фізичному складу здоров'я, або психологічному їх списують. І деякі організації цим займаються. Але це непрофесійно.
це на рівні людяності, на рівні, скажімо так, простого цивільного життя намагаються, скажімо так, дати хлопцям зрозуміти, що вони не покинуті, що їми опікуються, що їм намагаються допомогти, ну так, наскільки це можливо. І з точки зору фінансування, і з точки зору взагалі фізично, як можна їм допомогти. В мене є один побратим, який займається цим, в нього громадська організація, благодійний фонд. І вони поранених бійців вони вивозять ті, які вже на реабілітації, на лікуванні, вони знаходяться в госпіталях, тут в Києві, Київській області, вони їх беруть з госпіталів, тих, кого можна возити навіть на візочках, на милицях, і вони їх вивозять просто на риболовлю. Вони там відпочивають, там співають пісні, розмовляють, для того, щоб хлопці розуміли, що вони не кинуті. Тобто це, я вважаю, що соціалізація хлопців, які повернулися, дуже важливо, бо ті хлопці, які втратили кінцівки, вони у відчаю, вони дуже падають духом, вони вважають, що це все, що для них закінчилось життя, а це молоді хлопці, яким там 30-35 років, і ми намагаємось їх якось підтримати. Ну, звичайно, це хотілося б, щоб воно було на державному рівні, але зараз я також розумію, що державі не вистачає можливостей і фінансових, і якихось там ресурсів для того, щоб це зробити більш масштабно. Бо ми зараз всі налаштовані насамперед, щоб ми витримали наші кордони, витримали наш фронт, а далі ми вже будемо відновлюватись. I hope it follows afterwards, when we win this war. Ну, дуже сподіваємось, бо знов-таки нас, українців, не так багато. І ми багато людей втратили на фронтах і не хочемо ще втрачати людей, які можуть відновлювати, бо ті хлопці, які захищали незалежність України, захищали свободу України, безпосередньо приймаючи участь в боях, саме вони гідні жити в нашій державі, та, яка вона буде на майбутнє. Тобто вільна, незалежна, сильна. Тобто вони гідні жити, а не ті, хто повтікав, і ті тільки носять вишиванки, а самі ховаються на Заході, десь там, і кричать, викрикують, що вони щирі українці, що вони патріоти. Тому хлопці, які захищають, вони гідні і вони будуть жити. І я вважаю, що треба зробити все для того, щоб вони стали частиною суспільства, незважаючи на те, що вони втратили психологічне здоров'я, фізичне здоров'я, щоб вони могли жити далі в Україні і народжувати дітей, бо це також дуже важливо, бо українців, я повторююсь, нас небагато. Хочеться, щоб було майбутнє в Україні. And to do that, we need to have programs afterwards to be able to help, be able to even get there. So I think it's very important. What do you think keeps Ukrainians fighting, keeps their strengths, their resilience? What do you think motivates them to keep fighting no matter what for their country? And what do you think makes people fight for their country every single day, even after all these years of fighting, and they keep fighting and people keep coming in? What makes them stay strong to keep going and believing in the future and not giving up? Я вважаю, що насамперед це надія. Людина взагалі живе, поки в нього є надія. Надія – це все. Поки в людини є надія, він може щось насамперед відчувати, планувати і мріяти про щось. Тому я вважаю, що всі наші люди, які стали на захист нашої держави, вони сподіваються, що в майбутньому в нас буде краще. Ми все ж таки вистоїмо і виберемо нашу перемогу, бо ми боремось за незалежність на різних фронтах. Звичайно, насамперед це на лінії зіткнення. Звичайно, в нас є тил, бо без тилу немає передової.
Звичайно, люди, які працюють в тилу, ті, хто не повтікали, я знов-таки наголошую, працюють на різних напрямках і безпосередньо для військових, задля перемоги, і забезпечуючи цивільне життя. Окремо я хочу зазначити тих людей, які забезпечують взагалі нашу життєдіяльність, це енергетики, це ті, хто забезпечують нас продуктами, дають змогу нам боротись. Тобто це невід'ємна частина нашого спротиву. І тому от завдяки всім цим людям, які сподіваються, і ми впевнені, що це саме так і буде після нашої перемоги, що буде щасливе майбутнє у нашої країни, що воно буде краще, ніж воно було, бо війна, вона стала якимось таким переломним моментом. Ну, як кажуть, що в біді з'ясовується, хто є хто. От саме так зараз і з'ясувалось, що ті люди, яких ми вважали, що вони наші друзі або наші помічники, вони або втекли, або, скажімо так, предали нас. А ті люди, на яких ми навіть не розраховували, вони стали поруч з нами, пліч-опліч, і ми зараз будуємо майбутнє нашої України. Тому я вважаю, що нами насамперед рухає віра в майбутнє, і ми до цього йдемо. Саме так воно і буде, я впевнений. Іншого шляху в нас немає. Тут як або пан, або пропав. Тому так воно і буде. I think that was a beautiful response and a good way to put it about hope. And, you know, I want to say to, I guess maybe our audience that's watching is that a lot of them don't know that the war hasn't just been going on for 2 years. The full-scale war has been going on for two years. What most people don't know is that this war has been happening since 2014, some even before. If they know the Ukrainian history, it's been going on for almost 200 years. And we've been always fighting and keeping our country, and that's who we are and who you are. And so I just want to point that out, is that, you know, you've been fighting since 2014 and, you know, keeping the hope and keeping it going. And I think it's important that people know that people haven't just been fighting for the last 2 years. It's been going on for a lot longer than that, except for the full-scale war. But in America, they think it's been going for 2 years. So I just want to point that out to our American crowds. It's been going on a lot longer than everyone knows. So, and you've been there since the beginning. Я б навіть сказав більше. Ми все життя воювали з Росією на різних фронтах. І в тому числі і на інформаційному. Бо нашу історію росіяни намагались знищити взагалі. Скільки знахідок було знайдено про існування України, і всі росіяни забирали в нас, десь ховають і досі. Тобто ми не знали навіть про нашу історію. І коли зараз скриваються всі ці факти, ми розуміємо, що ми все життя боролися. За всі життя незалежності України ми боремось, а до цього ще багато, я б сказав, віків ми за це боролись. Вони намагаються привласнити нашу історію до себе. Вони намагаються привласнити все, до чого прийшла Україна. Всі заслуги України вони собі намагаються привласнити. Тому ми боремось на різних фронтах вже багато віків. Yes. And I thought that was important for a lot of people that I guess don't realize that, you know. I was wondering, when you think and look at other soldiers, what impresses you most about soldiers and people fighting right now? And you've already told me that, you know, they have a hope of the future, but what do you think gives them hope as well? Я думаю, що молоді хлопці, вони більш емоційні, їх рухає більше серце. Більш дорослі, їми рухає вже разом. Тому молоді хлопці, вони знають, що це наше, і вони захищають. А дорослі вже все ж таки думають, що насамперед вони думають, як захищати, бо в мене були бійці, які дуже емоційно до цього всього ставилось, і вони, як кажуть, рвали на собі
бронежилети, і вони намагались йти вперед швидко. Але я намагався їх стримати, бо в мене був досвід, і я знав, що так не треба. Тобто я вже розумів цю ситуацію мозком. Вони серцем, я мозком. Тому завжди тут є молода сила, емоції і якийсь там напор, і є життєвий досвід, якийсь там військовий досвід. І в поєднанні це все дає нам змогу вистояти. Тобто сила і змога молодих і досвід дорослих вже бійців, які знають, що і як робити. Так, вони доповнюють один одного, бо знов-таки, якщо ти маєш досвід і не маєш змоги, то твій досвід марний. І навпаки, якщо в тебе є змога, а нема досвіду, то ти не можеш працювати так, як потрібно. Звичайно, вони поєднують і доповнюють один одного. Тому ми вистоїмо. You've been through a lot of difficult moments on the front line, and I was wondering, what do you do to keep yourself in shape, not just physically, but in your mind? How do you keep yourself sane? One, you know, when you came in here today, and I first met you before the cameras, you're smiling and you're happy and you're laughing with me. And I'm just wondering, how do you keep this happiness inside of you after you see all these difficult things and you've been through so much? How are you keeping yourself so composed and in the best way possible? Знов таки, це надія, це мрії. Тобто сподіваємося і мріємо. Знов таки, це родина, це дружина, це хобі. Це вони дає мені такі сили. Прогулянки, туризм. То інколи відволікаєшся від якихось там складних ситуацій, там військових ситуацій. І, як кажуть, трохи перезавантажуєшся, і тому саме перезавантаження дає можливість на нові якісь рухи, на нові якісь дії. Інколи навіть буває, що таке, що приходить якась ситуація, яку не знаєш, як її вирішити, бо вона, здається, що вона тупікова. Але потім, як це було в минулому році, ми поїхали на 3 дні, всього ж на 3 дні, бо я собі не можу дозволити, поки хлопці в окопах, я не можу дозволити довго відпочивати. На 3 дні ми поїхали в Карпати, і там, саме там, до мене прийшли думки, як вирішити те складне питання. І воно було вирішено. Тобто інколи треба перезавантажуватись і думати про майбутнє, мріяти про майбутнє, планувати майбутнє. І тоді саме це дає можливість жити сучасністю. Саме так. I think that's how everyone feels, you know. I'm the same way. Taking walks, finding a hobby, mountains. I love mountains. So, and also, you saying you won't take a vacation while you have your other men in trenches is another thing that I'm just shocked about hearing from you. It's just like a lot of people aren't like you. A lot of people don't think that way. And so just great. Саме так. Я вважаю, що інакше не може бути. Поки в нас є ворог, ми повинні працювати. Працювати у всіх напрямках. А вже після перемоги, після нашої перемоги ми будемо святкувати, відпочивати і щось відновлювати і будувати майбутнє. How would you define a victory for Ukraine? With Ukraine winning the war, is it winning the war, having freedom, restoring Ukraine, and with Ukraine having a victory, what is your definition of victory for Ukraine? But also, how is Ukraine lacking right now to have a victory, would you say? If there is any. Складне питання. Одночасно воно і дуже велике, дуже широке, одночасно і воно зрозуміле. Ми українці, ми не воїни.
Але коли потрібно, ми можемо взяти зброю і захищати свою родину і свою землю. Я вважаю, що перемога для України – це те, що ми можемо жити на своїй землі, виховувати своїх дітей і планувати і будувати майбутнє. І щоб для цього нам ніякий ворог не заважав. Оце буде для нас перемога, щоб ніхто не впливав на нашу думку і ми могли вільно висловлювати те, що ми думаємо. Щоб до нас прислуховувались, якщо ми праві. Якщо ми не праві, то, звичайно, підказували, як це можливо краще зробити. Але наша думка, вона для нас і для світу повинна бути скажімо так, однозначно, що якщо ми кажемо, що ці землі ми не віддамо, то, значить, треба шукати інші шляхи для того, щоб ці землі, я маю на увазі сход нашої держави, щоб ці землі, вони залишились нам. Бо я чую, багато чую, що деякі західні партнери, вони намагаються нас схилити до того, щоб ми йшли на компроміс, тобто віддали ці землі задля миру. Ні, я вважаю, що це неправильно і так воно не повинно бути. Тому ми, українці, ми будемо стояти. Якщо навіть запитати просто людей, як вони вважають, що треба робити, зупинити зараз війну просто на тих етапах, які є, і, можливо, йти далі, то я вважаю, що більшість скажуть про те, щоб ми рухались далі до перемоги і звільнили всі свої землі, які були прийняті в 91-му році. І взагалі так, як була наша держава до цього всього повномасштабного вторгнення і до 2014 року. Бо мені особливо важко слухати це, коли кажуть, що ми повинні віддати, тому що так буде краще. Як західні або інші партнери можуть казати, що так буде краще? Як краще? Послухайте нашу думку, послухайте, що ми вважаємо. І тоді, можливо, робити якісь такі загальні виводи і, можливо, підказувати рішення, а не вирішувати замість нас. Ми не хочемо, щоб за нас хтось вирішував. Ми хочемо самі висловлювати свою думку. Це, знаєте, як кажуть, коли дитина, їй кажеш, зроби отак, зроби отак, зроби отак. А вона все одно буде робити по-своєму, і поки вона наб'є лоба. Так і ми. Можливо, ми не все знаємо, не все вміємо, але ми прислуховуємося до порад більш досвідчених. Але у нас є своя думка, у нас є своє рішення, і ми вважаємо, що воно вірне, якщо його можливо десь якось підкоригувати. І пусть воно буде так, пусть прислуховуються до нас, бо Україна велика держава, вона сильна держава і по духу, і по масштабам, і по якимось научним досягненням, по вченим, дослідницьким. Ми потужні, ми впораємось зі всіма, аби нам тільки подолати ворога. Якщо ми підемо на поступки і на якісь компроміси, це буде зрада по відношенню до тих хлопців, які вже загинули, для тих, хто втратили родини, для тих, хто втратили фізичне здоров'я. Тому я вважаю, що ми не повинні йти на якісь змовини, перемовини або на якісь домовленості з ворогом, бо це вже буде зрада по відношенню до хлопців. So there's not a direct translation of voля in English, but I was wondering, how would you describe the meaning of this word? And especially with the war happening, has this word changed over time in the meaning for you and the perspective of this word? And if you could tell me what voля means in your best ability, even though there's not a direct translation, how would you describe it to me and to everyone else? Складно пояснити, бо це десь там глибоко в душі, десь в серці, що таке воля. Якщо як так можна перекласти, то це бажання до
чогось майбутнього, до чогось такого, що перспективного якогось такого. Тобто жага до волі, незламності і до майбутнього. Ну, складно, дуже складно це якось перекласти, але це, можливо, навіть мрії про щось таке гарне майбутнє. Це воля, ну, я навіть не можу сказати, як це перекладається. Це воля, це жага до чогось майбутнього прекрасного. То це воля до майбутнього, якщо так сказати. That's a great word, and I'm trying to think of what the English equivalent word would be, and I just don't think we have one, but we should. Так, ну я вважаю, що, можливо, є якийсь там умовний переклад, але з всією силою і з всім контекстом, ну, я думаю, що немає такого. Немає. В інших мовах немає, бо це наше українське. Знову таки, це наше аутентичне. Воля. So I know we were talking inside about a lot of things, and you told me stories about you fighting in Bucha, where we are currently, and you told me this story about coming upon a torture chamber at a children's camp. And I know it's a very difficult story to probably tell, and I was wondering if you would tell it again, maybe for everyone else to hear as well, if you're willing. Ну, це дуже моторошно так згадувати. Завжди намагаєшся це навпаки забути, бо це, ну, такі страшні кадри, звичайно. Бо до них неможливо якось звикнути. Якщо кажуть, що військові до цього звикають, ні, до цього неможливо звикнути. Просто військові це намагаються приховати в собі. Це було, ну, дуже страшно, звичайно. Насамперед ці приміщення зайшли спеціальні служби, які зафільмували все те, що там знайшли. Тобто спочатку перевірили, щоб не було там пасток всіляких, там замінування і таке інше, а потім зайшли, зафільмували саме те, що там відбувалося. Тобто там, ну, людські рештки, були, ну, дуже багато розписи на стінах. І патріотичні, я так вважаю, що ті люди, які там прибували, вони намагались залишити після себе якусь пам'ятку, бо вони розуміли, що вони живими звідти вже не вийдуть. І були там ім'я, прізвища були вулиці, з яких вони, тобто, щоб хоч якось позначити себе. Ну, моторошно. Було багато крові, таке дуже страшне. Для катування вони використовували, ну, багато чого. В сучасному світі взагалі я не розумію, як це може бути взагалі в сучасному світі. Тобто це не люди. Ну, людина не може до цього дойти. Здорова людина, вона так не може себе поводитись. Тим паче, коли воюють військові проти військового, це, ну, десь якось ще можна зрозуміти. А коли військові знущаються над цивільними, саме знущаються, вони катували їх. І навіть експерти казали, що там були і діти. Я особисто не бачив, не знаю цього, але експерти казали, що були і діти. Жінки, чоловіки. Я навіть не можу собі уявити, ну, що їх поштовхнуло до цього, ну, що людина повинна зробити, щоб її так катували. Ну, я не знаю. Тому це було, ну, дуже моторошно. Звичайно, туди всіх не запускали саме для роботи, а тільки тих, хто безпосередньо до цього має відношення. Тобто навіть не всі військові туди заходили. Тобто це, ну, не можна так. Там, ну, дуже моторошно було.
тяжко згадувати. Thank you for resharing that story with me. You know, I didn't experience it and you did, and I'm over here the one crying. So I appreciate it, and I can't imagine that, but I think it's important for people to hear these stories and hear what Russia is doing to innocent civilians. It's not just soldiers, it's civilians too, and what they're capable and how sick they are and what they're doing, and that they can do it to children too. And they're doing it to dogs and cats, and I think it's important because we have so many medias in the United States that they're covering what's going on here in the war. But we're also having sometimes Russian propaganda comes into our media. And I think it's important to be hearing these stories and what these people are actually doing to you guys and what you've seen. And I think these stories need to be told. So thank you for sharing it. And it's also people that can do that are not normal people. And I don't know if you guys have a word for it here, but we call those psychopaths. And I think we lack knowing these stories too as well. And you know, another thing about it is like Ukraine right now is protecting everyone from the free world, making everyone else free. It's one thing that I need Americans to understand is you guys are fighting our war as well. If Ukraine doesn't win, what's going to happen? World War III. That's why we need to support and send our money over, help as many times we can, because you guys are protecting the rest of us. And a lot of people are not understanding that, I guess. And so my message is I'm trying to get people to understand. Так, звичайно, ми дуже дякуємо вам за підтримку, дякуємо американському народу, дякуємо європейським країнам, які нас підтримують. Ми теж вважаємо, що ми стримуємо цю агресію, насамперед завдяки вашій допомозі, бо тільки волі нам би не вистачило. І фінансова допомога, і зброя, саме це нам потрібно. І я вважаю також, що ми стримуємо цю агресію і не даємо змозі відчути Росії, що вони щось можуть. Вони не можуть, тому що ми всі разом повинні це зупинити. Я вважаю, що це міф, що Росія всесильна і вона все може. Ні. Якщо ми всі разом будемо поєднуватись, зброя, фінансові потоки, то, звичайно, ми це все подолаємо і Україна зможе захистити Америку і, звичайно, Європу. Тільки тому, що ми зараз стикнулися з цим ворогом і ми зараз, як кажуть, поламаємо йому зуби, що він вже не зможе надалі підіймати голову. Дякуємо за вашу допомогу. Thank you. Дякую. And I wanted to ask you if you have anything else you want to say to everyone else, or any stories you want to share, or anything you just want to get out there, that you're allowed to say anything. No filter. Хотілося б сказати, щоб всі розуміли, що ми не хочемо війни. Ми вимушені захищатись, бо ворог прийшов на нашу землю. І тому ми просимо допомогти нам захистити свою землю, свої родини, свої домівки. Зрозуміти, що той ворог, який стоїть на наших кордонах і вже на нашій землі, він не всесильний. Його можна здолати, його можна подолати. Але певний час тому нас забрали зброю, якою ми могли б подолати цього ворога. І ми повірили і Росії, і суспільству міровому. Ми повірили в те, що вони зможуть в скрутний час допомогти нам. Але зараз те, що ми бачимо, допомога йде, але вона дуже повільно йде, дуже повільно. І ми втрачаємо, я маю на увазі українці, втрачаємо людей,
цивільних людей, ми військових втрачаємо. І в кінці кінців, коли до нас доходить зброя, якою ми можемо захищатись, я наголошую, що захищатись, то вже нікому буде цю зброю брати до рук. Тому я просто звертаюсь і прошу, дайте нам можливість захистити нас, самих себе, і захистити мир від цієї навали, російської навали. Бо вони не люди. Вони не люди. Якщо в нас буде насамперед зброя для захисту, ми зможемо захистити цивільних насамперед. Звичайно, у всіх війнах воюють військові. Але коли страждають цивільні, то ми військові втрачаємо сенс для захисту. Бо коли ми повернемось назад, ми не бачимо вже того, що тут було. Тобто немає цивільних. Зруйнована вся структура, енергетика, фабрики, заводи і таке інше. Тобто ми просимо дати нам можливість захистити наш тил, наші родини, наші домівки. Тому просто просимо. А ми захистимо вас. Бо українська армія – це армія, яка має досвід війни. Цей досвід у нас вже з 2014 року, тобто він триває вже 10 років. Ми маємо досвід воювати і воювати з таким, навіть не знаю, як підібрати це слово, з таким ворогом. А Росія не простий ворог. Вони дуже підступні, так, це правильне слово, вони дуже підступні. Тому ми знаємо, як з ними воювати, але дайте нам змогу, дайте можливість. Ми це зробимо.